Сьогодні вночі російські окупаційні війська 7 разів обстрілювали Нікопольський район, випустили понад 50 снарядів з реактивних систем залпового вогню, град та важкої артилерії. Поцілили по Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Внаслідок у Нікополі пошкоджені майже 10 багатоповерхових та приватних будинків, уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль. До ліквідації пожежі були залучені 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Червоногригорівській громаді понівечені 5 приватних будинків та 7 господарських споруд, лінії електропередач, також знищено авто та один гараж. У Марганецькій громаді місця прильотів зараз обстежують рятувальники та встановлюють всі деталі обстрілів. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.